Якщо цитувати Зеленського, він ніколи не їде на зустрічі або в інші країни, якщо немає конкретного плану на отримання конкретного результату. Тому я думаю, що я впевнений в тому, що тут ключова тема – це ППО. Це однозначно. Протиракетні, мабуть, системи. І тому їх і от в одному із звернень тиждень тому, або мабуть тоді, президент сказав, що нам дуже важливо нашій державі пережити цю зиму. І тому, якщо скласти оці два компонента, то я вважаю, що тут повинні бути якісь переломні моменти в сенсі постачання нам якихось засобів ППО або там кількісний показник по ракетам,